Майже 150 студентів, викладачів університету Харкова приїхали на тимчасове перебування до Збаража, розповів декан факультету навчального закладу Олексій Ляшенко. За його словами, цих людей поселили у ліцеї Збаража. Вони плетуть маскувальні сітки, допомагають передавати гуманітарні вантажі. Зі мною приїхало майже 150 осіб до Збаража. Це студенти з родичами, це викладачі та співробітники з родичами. Всі жінки, всі співробітниці та батьки дітей та дівчата вже другий день плетуть сітки, а хлопці допомагають розвантажувати машини, які приходять. Зараз всі хлопці пішли до військкомату, стали на облік. Викладачі Володимир та Олена Оленікови розповідають, вибралися з-під обстрілів. У Збаражі вони разом із своїми студентами допомагають українському війську. Прийняли нас чудово, розмістили, накормили, обогріли. Все добре. Уважно. Ми дуже вдячні всім. Дуже тепло приймали нас і дуже по-сімейному. В освітніх закладах Тернопільщини прийняли близько 7 тисяч людей з південно-східних областей, розповіла начальниця управління освіти і науки області Ольга Хома. За її словами, переважно тут розмістили школярів, студентів та викладачів. Серед контингенту, який є, це і діти дошкільного віку, дітей, які навчаються у закладах загальносередньої освіти, професійної освіти, передфахової вищої та вищої освіти. Хочу зазначити, що освітянська спільнота активно долучається до надання допомоги. За словами голови обласної військової адміністрації Володимира Труша, на Тернопільщину вже приїхало понад 33 тисячі людей з південно-східних областей. Загалом Тернопільщина може прийняти близько 280 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Людмила Путькалець, новини на Суспільному, Тернопіль.